Вітаю, любі телеглядачі! Давно не бачилися. Та за цей час синоптичний прогноз значно змінився. Стало прохолодніше. А усі подробиці я розповім за декілька секунд. Мене звати Софія Голунова, та я розпочинаю. Ранок та вечір у Вінниці будуть похмурими. Вдень іноді синоптики прогнозують сніг. А детальніше про синоптичну ситуацію дізнаємося за мить. Протягом усього дня на заході регіону буде триматися хмарна погода. Сильний сніг, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. Щодо температури повітря, то очікуйте мінус 2 в день та мінус 1 вночі. У північній частині Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Температура повітря близько 3 градусів з позначкою мінус в день та мінус 1 вночі. На сході області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний сніг. У день – дощ, який до вечора піде ще сильніше. Стовпчики термометрів фіксуватимуть від мінус 1 до плюс 2 градусів в день і 0 вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні регіону протягом усього дня погода буде похмурою. На зміну в ранішньому дрібному снігу прийде дощ, який йтиме всю другу половину дня, посилюючись ближче до вечора. Тепер про температуру на дворі. Очікуйте від 1 до 4 градусів із позначкою плюс в день та 0 вночі. У центрі Вінниччини протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний сніг, який розпочнеться вранці, у другій половині дня зміниться дощем, що продовжуватиметься до завершення дня. Синоптики прогнозують 0 градусів в день та мінус 2 вночі. Хмарна погода протримується у Вінниці увесь день. Дрібний сніг йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря – 0 градусів в день та мінус 2 вночі. Тепер ви точно знатимете, якою буде погода на понеділок, 21 листопада. На цьому все. Одягайтеся тепліше та бережіть себе. До зустрічі на рідному телеканалі «Вінниччина».